Фільм Стівена Содерберга, знятий у 1989 році, про стосунки, дилеми, мужність, моральні цінності тощо. Що працює в житті, а що ні. Стрічка є однією із найважливіших для незалежного кінематографа США. Отримала нагороду Каннського кінофестивалю, золоту пальмову гілку за режисуру, а аристократичний актор Джеймс Спендер отримав нагороду за найкращу чоловічу роль. Не дивлячись на назву картини, це фільм все-таки не цілковито про секс, брехню та відео, хоча вони відіграють у стрічці не останню роль. Це фільм про психологію людей, про чесність між героями та головне про чесність із самим собою у контексті кожного окремого персонажа. Про брехню з боку Джона, котра у шлюбі відіграє роль столярного клею. І власне про відео, котре було для Грема ширмою зневіри у можливість власного щастя. Фільм розкриває теми сексуальності, довіри, зради та психологічної ізоляції, показуючи, як брехня та приховані бажання можуть зруйнувати стосунки. Для скляної зрозумілості сюжету та взаємодії між персонажами у своєму нотатнику я намалював щось таке. І перш ніж я розкажу про сюжет цього фільму, попереджаю вас, що будуть спойлери, тому якщо ви хочете подивитись цю картину, то поставте це відео на паузу. Отож, маємо 4 ключових персонажі: Енн, її чоловіка, Джона, її сестру, Синтію, котра виявляється коханкою Джона, і фігуру, котра зрештою порушила цю систему – Грем. Між ними я провів би уявну лінію, щоб умовно зобразити відмінність та контрастність вказаних героїв, котру ми зрозуміємо у процесі перегляду. Мені важливо сказати, що я не хочу нав'язувати вам свої інтерпретації та суб'єктивні ставлення до героїв, але я намагатимусь якомога точніше розкрити кожного з них. А перед зануренням у сюжет підтримайте канал вподобайкою, підпискою та коментарями. Я намагаюся створити для вас цікавий, інтелектуальний, унікальний контент, альтернатив котрого не існує на українському ютубі. Дивакуватий на перший погляд Грем переодягається в туалеті на заправці. Це старий однокурсник Джона, котрий повернувся у місто після 9 років відсутності і попросився пожити в сім'ї Маланів, поки не знайде собі квартиру. Енн спілкується зі своїм психотерапевтом, що уже говорить про те, що вона не цілком задоволена власним життям та шукає певного душевного лікування. Енн розповідає про свою стурбованість глобальним засміченням планети, на що доктор ставить їй справедливе питання. Якщо подумати, причиною вашої стурбованості завжди стає щось негативне, на що ви не маєте впливу. Так. Думаєте, багато таких людей, які носяться з думкою про те, що все добре? Може, і є такі, але вони не ходять до психотерапевта. Хай там як, бути щасливою не так вже й добре. Далі нас знайомлять з чоловіком Енн, успішним адвокатом Джоном. Варто відзначити, що у першому ж кадрі, де він з'являється у картині, бавиться на столі обручкою, наче дзигою, що внятно говорить нам про його ставлення до власного шлюбу. І поки він говорить по телефону зі своїм другом, котрий сумнівається, чи не зробить він помилки, якщо одружиться, то Джон відкриває йому таємницю. Взагалі-то відкрию тобі таємницю. Тільки надінеш на палець обручку, одразу стільки уваги від протилежної статі. Не мились. Далі перехресні сцени. Під час продовження розмови з психотерапевтом у місто доленосною дорогою мчиться Грем, а Джон тим часом навідується до Синтії, щоб зрадити дружині. Розмова з людиною, яка за уявленням Енн має принести духовне лікування, але, як ми побачимо, не принесе його, розвивається про те, що вона деякий час не хоче торкатися свого чоловіка, про те, що чоловік її теж певний час не торкається, про те, що взагалі ставлення Енн до сексу опосередковане, що начебто він їй подобається, але якби його взагалі не було, то вона б від цього не страждала. Усе добре. Тільки от мені не хочеться, щоб він мене торкався. Знаєте, це не так вже й важливо. Я могла обійтись і без нього. Він, мабуть, чекає, щоб я сама виявляла ініціативу. Я не проти, тільки мені рідко спадає це на думку. А ті кілька разів, що мені хотілося, я була сама.
Також у цій розмові Енн зізнається, що самозадоволення для неї – це щось дурне та безглузде. І мене здивувало, як по-справжньому почервоніла акторка, коли її про це запитали. Ви мастурбували? Боже, ні. Ні. Я так розумію, ви ніколи не мастурбуєте. Я спробувала якось. Не знаю. Мені здалося, що це дурість. Для мене це дурість. Особливо, коли невідомо, що робити зі сміттям. Після того, як Синтія та Джон закінчили, він натякнув, що невдоволений її роботою в барі, бо там надто багато чоловіків, на що вона відповіла, що той не має права на ревнощі. Кидала б ти ту роботу в парі. Я подумаю, скільки мужиків до тебе липне. А ти не в тому статусі, щоб ревнувати. Це нам говорить про те, що Джон людина властолюбива та намагається впливати на те, на що не має морального права. А Синтія висловлює бажання зайнятися цим у ліжку Енн, у них вдома, а після цього пліткувати про власну сестру. Після цього хочеться розповісти усім, що Ем жахлива ліжко. У такому намірі розкривається суть сестринських відносин. Скоріше за все, Синтія все життя почувала себе другим сортом, недооціненною та другорядною, чи то з боку батьків, чи то з боку суспільства. І її роман з Джоном може відбуватися по цій причині, щоб довести комусь або самій собі. Дивіться, я здатна забрати те, що дороге моїй сестрі, її власного чоловіка. Потім приїжджає Грем та відрекомендовується. Він – та сама людина, котра приїхала погостювати до старого друга. Вони знайомляться, і між ними відбувається діалог, де Грем неочікувано запитує, Як вам живеться у шлюбі? на що Енн розгублено відповідає. Ну, кажуть, з'являється відчуття надійності. Ми купили будинок, Джон став молодшим компаньйоном. Мені це подобається. То Особисто мені її відповідь здалася правдивою, але показовою. У шлюбі для неї пріоритетна не сама людина, а консервативна сторона. Наявність стабільності, дому, роботи, комфортного побуту. Далі відбувається вечеря, у котрій друзі, котрі не бачились 9 років, проявляють свою разючу відмінність. Джон навіть глузує з брання Грема і робить недоречне зауваження про кулінарні навички своєї дружини. Зазвичай Енн дуже пересолює їжу, але сьогодні я їй завжди кажу, краще не досолити, ніж пересолити. Під час вечері також виявляється, що Елізабет, дівчина, з котрою колись зустрічався Грем, все ще живе в місті, і Джон запитує, чи не хотіли б вони зустрітися. То як? Хочеш зустрітися з Елізабет, поки ти тут? Ще не знаю. хто це Елізабет? Дівчина, з якою Грем зустрічався. Вона досі живе тут, наскільки мені відомо. Під кінець вечері Грем жартує, що брехуни – найгірший другий тип людини. А який перший? Адвокати. Це ти, коханий. Енн згодилася показати Грему, що нового у місті з'явилося за 9 років, а також допомогти з пошуком квартир. А коханці тим часом не втратили моменту та все-таки реалізували фантазію Синтії про те, щоб осквернити сімейне ліжко своєї сестри. Тим часом між Гремом та Енн зав'язуються дружні відносини. Коли за обідом він попросив Енн розповісти щось особисте, вона сказала, що вважає секс надто переоціненим, і вони розмірковували про природу любові. Думаю, що секс переоцінюють. Йому надають надто великого значення. Ти розумієш, про що я? Розумію. Так, чоловіки вчаться любити тих, до кого їх тягне. А жінок більше вабить до тих, кого вони люблять. А коли вона попросила розказати його щось особисте, він зізнається, що імпотент. Я імпотент. Що? Імпотент. Розмова продовжилась, і її сюжетний аспект у фільмі другорядний. Проте за цим перекусом вони розкриваються як герої, демонструють теплу та інтимну взаємодію у діалозі, розмовляють ні про що і в той же час про все на світі.
Першу ніч Енн прокинулася, трохи подивилася на Грема і знову лягла спати. Красива та зворушлива сцена. На наступний день вона ділиться зі своїм психотерапевтом емоціями щодо знайомства зі старим другом свого чоловіка. Грема. Грема. Такий творчий, але простий. Потім відбувається розмова двох сестер, у котрій Синтія намагається випитати адресу зйомної квартири Грема, але та пручається. Заряджається чеховська рушниця про загублену сережку з перлиною. Що ти шукаєш? Дурну середку з перлиною. Наступні кадри демонструють нам таємне захоплення Грема, де він дивиться одне з багатьох своїх інтерв'ю про секс, котрі він знімав з різними жінками. В гості приходить Енн і зрештою дізнається про його екзотичні вподобання. Що це таке? Відеозаписи. Це я бачу. Які? Пробач, тобі дати лимона? Ні, так добре. Смачно. Це все інтерв'ю? Це інтерв'ю про секс. Секс? Про що саме? Усе про секс. Наприклад. Що в них було, що люблять, чого б хотіли, але соромляться попросити, чого ні за що не робитимуть. Про що ти їх розпитуєш? Про секс. І вони відповідають? Так, переважно. Іноді щось роблять. Грем, це так. Вибач, що розповів. Я не... Ні, ти вибач. Вибач, що запитала, і я піду. Я приберу. Так? Бувай. Далі вона телефонує сестрі і попереджає її, що з Гремом дійсно щось не так, що він дивак і мало не збочинець, але це тільки підігріло допитливість Синтії. Вона знаходить його помешкання і цікавиться, що ж так налякало її сестру, і коли він розповідає їй про своє відеозахоплення, вона погоджується на інтерв'ю. Це інтерв'ю достатньо пікантне та цікаве для слухача, проте я все-таки хотів би зосередити свій огляд на психологічній стороні картини. Такий досвід запалив Синтію, і вона негайно викликає до себе Джона, щоб зайвий раз здійснити аморальний вчинок – переспати з чоловіком своєї сестри. В телефонній розмові Синтія зізнається Енн про досвід з відеокамерою. А в наступних кадрах вона приносить на роботу до неї показати подарунок матері на 50 років. Ось, подивися. Що це? Літня сукня. Схоже на скатертину. Не схожа. Купила сукню Енн, але за домовленістю Синтія має повернути половину. У наступному епізоді дружині Джона не спиться, і вона запитує його прямо. Ти мене зраджуєш? На що той, як професійний адвокат, віртуозно бреше Енн, і вона йому вірить. У мене стільки вільного часу. Сиджу вдома, вигадую складні комбінації, а потім сама вірю. Синтія розповідає Джону про участь у відеозаписі та про те, що Енн теж про це знає. Під час прибирання будинку Енн знаходить сережку, і все стає зрозуміло. Після цього вона рушає до Грема і каже йому, що Моє життя мерзота. після цього виявляє бажання знятися на відео, а коли повертається додому після довгої відсутності, кидає свого чоловіка і каже йому, що хоче розлучитись. Я хочу розлучитися. Що? Я хочу розлучитися. Енн каже йому правду, що знялася в одному з відеозаписів Грема. Той їде натовкти йому пику і дивиться відеозапис зі своєю дружиною, у котрому вона зізнається, що ніколи не відчувала оргазм. Ти отримуєш задоволення? Не знаю. Не розумію, про що ти. Важливі тут не самі еротичні подробиці, а те, що вони означають. Нездатність Енн відчувати кульмінаційний момент означає відсутність почуттів до свого чоловіка,
а спроба реалізувати свої сексуальні фантазії свідомо нею блокуються, бо це схоже на Синтію, а вона через сімейні відносини принципово не робить так, як робить Синтія. Ти колись уявляла секс з іншим чоловіком? Уявляла. Втілювала в життя? Ні, бо це більше схоже на Синдію. Я уникаю почуттів, які має вона. Я боюся думати про чоловіків, бо вона про них думає. Яких чоловіків ти уявляла? Тебе. А ти про мене думав? Так. Що ти думав? Під час цього запису я бачу протиставлення початку та кінця картини, де на початку за душевною допомогою Н звернена до психотерапевта, а в кінці – до Грема. Уявляв тебе під час оргазму. В той же час вона і сама його лікує від психологічного глухого кута. Виявилось, що після невдалого розлучення з Елізабет він став імпотентом та почав займатися своїм екзотичним хобі – знімати на відео інтерв'ю про секс. І в цілому не порушував цим нічию свободу. Він завжди дотримувався конфіденційності, та його дівчата завжди говорили про це добровільно. Проте, зрештою, Грем звільняється від в'язниці власної незалежності та обмеженості, відчувати оргазм виключно на самоті, з тими жінками, котрі він знімав на відео і знав особисто. У кінці стрічки сестри все-таки залишилися сестрами, а не ворогами, і перемагає його величність кохання. Грем та Енн об'єднуються, і історія набуває логічного та красивого обрамлення. І ця кінцівка аж надто романтична, і тим самим її важко назвати реалістичною. Дякую вам за перегляд. Ви були на каналі Твій Писк. Любіть кіно, цілуйте кіно. До побачення.